Ми повернулися до нашого неймовірно бурхливого ефіру, і у нас в студії є гість. Красуня, неймовірна талановита співачка, просто Женя. Сімьохіна, зустрічайте. Вітаємо тебе, Женю. Привіт. Жень, у мене одразу ж до тебе запитання, така погода змінюється. Чи ти метеозалежна? впливає на тебе взагалі погода? Так, да, дуже сильно мене впливає на голову і на коліні одразу моментально. При том, що я ще очень... Тиск да при ага. тому, що я дуже молода і що на умія Да, якщо сильно погода різкі міняють. Ну бачите, це проблема багатьох людей, тому так. що мета люди, вони дійсно дуже чутливі до змін погоди і одразу ж почина або сустави, суглоби починають боліти або голова. Але друзі, давайте будемо позитивно налаштовуватись. Позитивний настрій це головні ліки від кандри. І переходимо одразу до питання. Ну звісно ж творчості твоєї, тому да, що ну, так. ще питати у співачки, Так А, зараз період локдауну був от щойно завершився. Як взагалі ти його пережила? Во-первых, я к вам очень трудно добиралась, потому что большие пробки невероятные. Мне кажется, все люди подумали: ну, наконец-то можно позавтракать где-то в кафешке или в ресторане, просто невероятные пробки. Как мы боремся, как и все артисты, творчеством больше музыки написала, больше текстов. Появився дуже прекрасний проект. Пока що не можу прямо про нього сказати, ну но... Це таємниця. Да. Сюрприз. Пока ага, що, да, я очікую ну, на вас да сюрприз. Знаєш, я так розумію, що це буде щось геніальне. Так. Да, ти прямо відчував. Да-да-да, це це буде дуже крутий проект, тому дуже э, скоро я про нього розкажу. Угу. Вот. А так, дуже багато музики, дуже багато текстів, роботи в цьому проекті. До речі, там... про роботу. Да. Ми знаємо, що з'явився прем'єра пісні і з'явився новий кліп. Да. Так, розкажи, будь ласка, нам про відкрий завіс. Так, uh, да, у нас uh, вийшов кліп на, на, на телеканалі, це пісня «Лучший бивший». Ми з ним, група пісня. Мене, у мене, до речі, є дуже важливе питання. Так, давай. Ні-ні, про да? Добре, мені вже інтересно. На десерт, uh, на десерт. Ми знімали в Стокгольмі. І так вийшло, що коли ми зняли, повернулися uh, в Київ і одразу нас закрили на карантин. Mm. Вот, но нам не помешало снять. Это было прекрасно, это замечательный город, это замечательные локации. По поводу песни, это была первая моя песня, первый раз я написала такую песню, и как раз мы. Нее... авторская твоя да, конечно, песня. Да. Ну понятно, что мы делали это все с командой. У меня есть команда ребят, которые мне помогали и с текстом, и с музыкой. Вот, и мы все это записали и полетели быстренько в Стокгольм, все это сняли. Mm -hmm. Вот и выпустили вот только сейчас. Слухай, я ну, думаю, за... що ми вже дуже не проти були подивитися. Я так? взагалі, тільки только за. Сам я, я пропоную трішки пізніше. От у мене дивись таке питання. Я знаю, От, що це. Що, що, що ти давала інтерв'ю різні? Uh -huh. Дивись, лучший бивший, uh -huh. так, кращий, колишній. Uh -huh. От мене знаєш, що цікавить? От реально, як чоловіка. От ти цією піснею попрощалася з кимось, так? Uh -huh. Всім сказала, хлопці, бувайте, я до кращого майбутнього. Чи було таке кращого будущого? Ти маєш до душу будущого? Ну так, краще майбутнє, ну звісно. А я, от знаєш, які у мене асоціації виникли. Я думаю, знаєш, от ми такі жіночки. Ми звикли, якщо нам щось провинився, наш чоловік, ми одразу бивши лучше. Це все. Це, і це на лопатки одразу такі, знаєш. Ну, это, а а у тебе так, лучший бивший. Ти, ти прям так сказала, як буде, знаєш, ми мужчина біжаємо. Ну, типа... Тут ні. А, Тут не про це, так? Так, так, Катрусь, <свистит> ти... Ні, <Нет>, здесь немножечко... <свистит> здесь, здесь немножечко по-другому. Я все-таки стану на, на, сторону Макса, потому что эм, моя песня конкретно... вона <свистит> конкретно о том, что... Эм, Есть все-таки, мне кажется, у каждой девочки был тот мужчина, которого она сравнивает со своим там настоящим, mm. там будущим и так mm. далее. И, ну, е у меня вот, э мне кажется, что вот был тот момент, когда кто-то, вот, блин, вот все-таки мой лучший вот тот был. Угу. От, от, ну, тот був бивший лучший. О, ну, вот. Це як зрівнення це... это, это как, как легкое. Вот, ну, ну, я не, не писала цю пісню конкретно о -то человеке. То есть это были какие -то образы, э, там, це були якісь образи. Ти знаєш, коли е, я думаю, що у кліпі це має повністю передавати всі ці емоції. Так? Угу. Це вийшло у кліпі зробити передати всі емоції в пісні. Звісно, ну настріє міста, настрієння мене, Ми все таки, да, там. є А от я... такое... зараз uh... я пропоную і подивитися, чи вийшло це на ваш деревсьо таки, Не Ну це жінки, ну як це можна. Mais do que um experimento Вот так вот. Но кстати, я я вам хочу сказать, что вы поставили лайв видео. А конкретно кліп можна mm. буде посмотрети вже на ютуб-каналі, в принципі, як і лайф-відео. Mm. Uh, вот, ми на студії знімали, а сам кліп mm. в Стокгольмі. Слухай, ну ми будемо дивитися, ми будемо, я тобі навіть так скажу, будемо в принципі дивитися за, твоїм, за твоєю творчістю, тому що ти сказала, що в тебе там є грандіозні плани. Mm -hmm. І буде круто, коли ти до нас прийдеш і скажеш друзі, а от ми взяли і таке зробили той проект, а ми з Катю подивимось. Ого! Клас! Так це, ж це ж наша. вона ж прийшла. приходила, <рес> У мене до тебе є два питання, причому вони між собою, напевно, не дуже сильно зв'язані. Дивись, uh -huh. кращий колишній, так? Ну, от Попрощалася з усіма хлопцями. От ти мені скажи, коли вийшла пісня в ефір? Коли вже всі почули? Чи було таке, що колишній там алло, слухай, а може, <рес> якось? І друге питання, потім коротенько розкажи, як народилася ідея саме цього відео? Ну, от пісня оця. Uh -huh. Що, що що було каталізатором, і це твоя власна ідея? Чи взагалі кому вона належала? Чи це продюсери під, підказували Ви разом якось концепцію цю. что касается звонка от бывшего нет к сожалению но я очень сильно ждал но мне кажется из-за того что эта песень не была как бы я не посвящала конкретно к кому-то человеку меня никто не набрал в принципе да и у меня не было супер много бывших чтобы я там сидела и ждала и такмен должен там вась позвонить или еще максим. Вот. Mm. А... Долго послужного списка, як то кажуть, да? і мені... це Мені завжди подобається Макс. От Отдачу yeah. Максы, Макс сразу <свистити> буває. Вот, а Що касается ідеї, ідея... Эм... эта песня, текст это мой, конечно, как я и говорила, ребята мне помогли в написании этого текста. Я, я просто принесла, и мы уже сели, начали его дорабатывать, и музыку написали мои ребята, мои музыканты. Mm. Вот. Ідея, ми просто сиділи, думали, ми до роботи вже все лежить готовая. І ми випустили спочатку одну песню, ну, другу, магія у нас є ще там теж є э, така лірик. Це вона увійшла до першого альбому, так? Да, да. А потім ми вже сиділи, і э, ребята говорят, а полетіли в Стокгольм? Блін, ну це он... слухай. Слуха, це, це така вільні такая... думки, вільні дії. Да, Як да. круто, коли ти можеш. А полетіли все. Да, да. За И натхненням. Я... А я, кстати, ніколи не літала на самолеті. Да. Це був да? да. перший раз, і да. да. ребята мені говорять: полетіли. І я сижу думаю, блин, а как? А що? А я ж не літала ніколи. І ми просто зібралися буквально там. Ну... Це був дійсно такий. Полит справжній да, перший да, і «Політ» дійсно твої и Полит Дисней песни. Это был мой первый такой заграничный клип. Первый раз я летала, и эмоции меня переполняли. Мы там были два дня, и мы даже успели погулять. Мы попали в прекрасную погоду. Просто светило солнце. Это было очень круто. Вот, ну, Сизерки зашли. Да, мы не настраивались. Прям вот там, давайте в Стокгольм. Ребята смотрели там фотки, какие-то. Вот. Мені кажется, що це мені показывают. Я розумію, що ну реально подходит под під настроєння, під стиль. Круто. І от, да, вот так, вот вышло. И все вышло, так да. вийшло. І все вийшло, так і вийшло. А да, я, я тобі да. так скажу. І так, дійсно, этот кліп взяли на, на телеканали. У нас на, на, на ротації вже три місяці крутиться, і ми просто з командой в шокі. До вот речі, вот хотіла паритикал. запитати ось з приводу того, що ти сказала, що і кліп взяли, все ага. пішло. Супер, все вдалося. Але ж був період у твоєму житті, коли ти розповідала так, що визнали кліп, і його ніхто не взяв, так жоден да, телеканал. Да, це это, була поразка это... на старті. Да. Ще на старті кар'єри, коли дійсно дуже важлива оцінка, так, дуже важлива підтримка. Це да. как раз таки касається магії. Ми зняли лірик відео і нікуди не взяли. Mm -hmm. Ну мы а подумали, чё, ладно чё Ну не знаю, ну как-то Вы знаете, новое лицо всегда так сложно Воспринимается, мне кажется Особенно если я, я так... нигде там не светилась Ранее, да, на каких-то телепроектах Вот, и не взяли Но мы не расстроились абсолютно Мы подумали, хорошо И потом уже, когда мы выложили Лучшего бывшего, мы поняли, что э, Эта песня э, Ну ее как-то Больше прослушиваний было в Ютубе Ну, то есть мы выложили видео, и реально больше было подслуш... прослушивания без подкрепления телеканалов. Mm угу. -hmm. Потому что мы выложили бывшего, и бывший вот только сейчас потихоньку начал набирать какие-то обороты уже спустя там три месяца на телеканале ротации. Вот. А, а вначале как бы ее не очень оценили. Слухай, я от, ти знаєш, я розумію, що ну, кожна творчість, вона проходить певний шлях. Там, я розумію, були взлети, були падіння, це абсолютно окей, і без падіння буває злетіть. А так ти будеш просто цінувати те, що ти маєш. От okay. у мене таке питання. Скажи, як себе відчувати вже, от я змогла, ну я це зробила, <laughs> і в, і попереду у мене немає жодних перепон. Uh -huh. Яке воно це відчуття? Um, ну у мене ще немає прям такого знаєш чувства? Тобто, ми прядолілі ні, -ні прийняття нашого первого кліпа, далілі прийняття второго кліпа. Uh, я думаю, просто не нужно останавливаться. Нужно просто вот делать и все. Ты делаешь свое дело, и обязательно кто-то это оценит. Да даже если не оценит, неважно. Если ты получаешь от этого кайф, если ты реально делаешь то, что тебе близко, то от чего ты кайфуешь. Взагалі не важно, а це нітхто, не а просто делай і все, і коли ти все-таки ну це ж історія. Ти оставляєш після себе какую-то історію. От, Жень, бачиш, зараз в локдаун так багато артистів. Mm. Артисти розділилися, наче на дві групи. Деякі сказали, що вони переживають дуже складні часи. Так, вивішли в депресію, їм важко, да. немає аудиторії. Це дійсно психологічно дуже складно для публічної людини. А дехто навпаки сказав, що взяли з цього плюси, почали писати нові пісні, почали створювати за Середились на собі, як ти власне, от у локдаун чи давала ти онлайн-концерти? Так, тому що ми ж знаємо, що артист не може без любові публіки. Ми накаплювали матеріал. Очень много матеріалу. Я вже, як і сказала в початку програми, що Мне это пошло только в плюс, и мы в принципе в карантин и запустились. Uh -huh. То есть у нас был запуск нашего проекта. Потому что мы подумали, что ну людям нужно в карантин, все так пригрустнули немножечко. И мы подумали, ну, почему нет, почему мы должны ждать и там, не, не запускаться. Вот. Поэтому для меня это пошло в плюс. Мы не делали там онлайн-концертов каких-то, потому что мы запустились, мы накапливали, накапливали материал. У нас уже ну, как бы готовится альбом, целый в принципе, уже почти готов. Вот. У нас лежит несколько клипов, у нас лежит уже дуэт, поэтому мы накопили. Тобто Такою, є, що да, буде показати чим потіше, яким ми будемо вот дуже скоро ділити. Жень, я знаю, що ти е, колись розповідала. Мрія твоя не лише бути популярною в Україні, а і за кордоном, так у всьому хочу, світі, хоче заспівати з Ріаною. Е, е, так, <рес> хоче заспівати. Тобто <рес> там <рес> ого, го які амбішну, а як думаю, як артисту жити без якихось то міць? без цього ніяк. Ну, а ще невозможно. ти дуже мрієш про те, щоб зібрати олімпійські обізація. Мені это це ну, мечта любого артиста зібрати огромний стадіон, щоб всі твої пісні пели і знали на Я тобі щиро бажаю зібрати цей Олімпійський. Бажаю 100 мільйонів глядачів, <laughs> щоб, знаешь, так, щоб дух перехоплювало і щоб мурахи тілом, а я тебе, злечка, від цієї любові. Дуже хочу попросити. У нас, у нас дуже широка аудиторія, у нас дивляться теж там, дівчата, хлопці, які теж mm -hmm. починають свій творчий шлях от ти від себе, що ти можеш їм сказати? Там, ну, наприклад, хлопці, давайте, вірте в себе, там, дівчата, все вийде. Які твої пари? Я могу сказати, да, це будуть дуже банальні слова, правда, але вони... Э, они честные, они ну, будут э, вот сквозь душу проходить. Я желаю всем, э, правда, не отказываться от своей мечты. Вот реально, если ты хочешь петь, иди. Вот, ну реально, у меня... Э, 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 Ко мне как-то девочка подошла недавно и говорит: Я очень сильно хочу, чтобы ты мне преподавала вокал. Ой. И я хочу очень ярко, вот э, как ты это делаешь. Ага. Я сижу и думаю. Твою манеру, да. да, так, она хоче, да, ну, буквально да. Голосом а я понимаю, співати. что, во-первых, я не преподаю вокал, mm -hmm. и ну, как бы, у человека, у каждого есть своя индивидуальность. Да. Я не могу ей подарить то, что есть у меня. То есть у нее есть какая-то своя индивидуальность. И ей нужно просто найти своего человека, который сможет ее направить. Но я как бы этим не занимаюсь. И я ей сказала просто: я вам желаю найти своего преподавателя, простите меня, я не занимаюсь этим, mm -hmm. но я реально могу там посоветовать, возможно, кого-то. Но э, не нужно э, свою мечту реально закапывать, нужно идти к ней, и нужно очень много работать, если ты действительно хочешь в этом чего-то достичь. Так. И не терять свою индивидуальность. Лучше быть индивидуальным, похожим только на себя, не равняться там на кого-то. И а... на себя собой на что-то питьесь формат, можно, вы можете в каком-то форме. Можно брать, формат... да, брать какие-то там хорошие качества там, для себя, да, какие-то плюсы, но не нужно никого копировать. Делайте свое дело и не отказывайтесь э, от своей мечты. Тобто будь так. такими, да. якими. друзі. Да. Я думаю, що це універсальне побажання взагалі у будь-якій да. сфері життя: да. співачка ви, чи співак, чи письменник, чи да. Да. майте просто свою індивідуальність не бійтеся, бути собою і не бійтеся йти до своєї мети. Це вам співачка сім'їхіна сказала на секундочку, і вона була гостею сьогодні у нашій студії. І у нас. Э, кат -катрусь. У нас ще є декілька хвилин з Женєю, і ну це круто. Е, ти знаєш, от що реально мене зараз цікавить? От ти, коли йдеш по вулиці, є таке, що там підходять? Пізнаю. Давай, давай фотографуватися. Поки що ні, але э, мене ніколи не обділяло це увагу. Я завжди могла йти по вулиці, і до мене... багато... Много... Та да просто хлопці, ой, гарна Правда. дівчина, не можна з вами... Оце гарне питання. Мене дійсно ніколи в цьому плані не обділяли. Я можу йти по вулиці, і на мене можуть просто дивитися, і дівчина, ви вот така красива, можна просто фото? А я не розумію, я ж якби как бы не звізда, що зі мною фотографуватися. О, слухай. Э, Человіки, там хлопцы знаёмлятся як и на оригиинальныйши способыбу познаем самое оригинальное это когда я ехала в метро ко мне мальчик подошел и говорит у вас такие невероятные шрамы вы знаете эм, у меня просто есть подруга которая занимается кремами которые ага. это все убирают но это было одновременно в Креативно і дуже странно, тому що у людей немає дистанції. Ну, то есть у мене ж є якась своя історія, болезнення чи да. не болезненна, не важна чисто. Я думаю, що є такий не дуже хороший тип чоловіків, які вважають, що для того, щоб на них звернула дівчина увагу, нужно бути... потрібно її принизити чи да. якось образити. Як це да. а насправді ні, ні. Да. Очень да, некрасиво. Жизнь? И это не первый случай. Могут просто вот так вот сидеть, и там вообще меня не знали, не видели, и просто mm -hmm. откуда у тебя. Ну, это некрасиво, я считаю. Ну, mm да. -hmm. А, а вообще, о таких так, підкатах, так, да, підкатах таких хочуть много. Так. Если вспоминать, я уже и не помню все эти истории. <гум> ну, я вже не маю права казати <гум> <гум> почасно. Ну. Секрети, що, секрети ти ти не розкажеш. Ні, но... ну, це таке. Секрети <гум> я не розкажу. Проте я тобі дуже вдячний за цікаве спілкування. Ти Спасибо реально неймовірна. Ми тебе чекаємо наступного разу, коли ти Дякую вже знаєш. Дякую, що була о. щира у Спасибо. розмові. Нам дійсно дуже Мені дуже власне. було у вас побувати. Я думаю, глядачам нашим теж дуже сподобається. Давай, підписуйся. Дякую. Ти неймовірна. Ну, дякую тобі. Нагадаємо, ще раз у нас була сімьохіна. Неймовірна, чудова, прекрасна. Молода співачка. Дякую, що подивилися нашу сьогоднішню програму, і ми будемо бачитися з вами тепер частіше на нашому ютуб каналі. Підписуйтесь. До побачення і обов'язково тисніть дзвіночок.